Кінець епохи. Сьогодні у Франції пішов із життя легендарний модельєр і креативний директор французького модного дому «Шанель» Карл Лагерфельд. Йому було 85. Відомо, що останні тижні кутюр'є погано почувався, утім, точна причина смерті ікони моди 20-го століття невідома. Яку спадщину він залишив і який життєвий шлях пройшов, розкаже Аліса Орлова. Наприкінці січня Карл Лагерфельд уперше не вийшов на уклін після показу нової колекції в Парижі. Ця подія не на жарт схвилювала гостей дефіле та світові ЗМІ, оскільки починаючи з 1983 року, коли модельєр очолив модний дім «Шанель», він ніколи не пропускав привітальних виходів у фіналі. Пізніше представники бренду пояснили це втомою креативного директора. Звичайно, ми за ним скучили. Його присутність завжди створює якусь неймовірну атмосферу. Він завжди у центрі уваги. Утім, він залишив нам прекрасний подарунок, дивовижну колекцію. Тому ми дуже йому вдячні. Таке дивне відчуття. Не знаю, наче чогось бракує. Ми звикли, що він завжди виходить до гостей після шоу. Але сьогодні все інакше. Наші думки з його сім'єю. Звістка про смерть іменитого дизайнера сколихнула увесь західний світ. Модні видання, дизайнери та зовсім не пов'язані зі світом моди зірки висловлюють жаль і скорботу. Померла легенда, закінчилася епоха, пишуть у своїх дописах в соцмережах. Неймовірно сумна звістка. Карл був геніальним, дуже щедрим та добрим до мене, як в особистих, так і у професійних відносинах. Любий Карл, дякую тобі за яскраві іскри. Дякую за красу і легкість, яку ти приніс у наш світ. За колір, яким розбавив темряву, за дотепність у ці похмурі дні. Думаю, ти б не бажав багато сліз, оберемків квітів та лаврів. Утім, за тобою сумуватимуть дуже сильно. Усьому світові і мені тебе бракуватиме. Німець за походженням, Лагерфельд зробив свою запаморочливу кар'єру у Франції. Найбільшої слави модельєр зазнав як головний дизайнер і креативний директор модного дому «Шанель». Хоча за життя встиг попрацювати не з одним світовим брендом. А 84-го року заснував власний будинок моди «Карл Лагерфельд Імпрешн». Митець створював одяг, парфуми, також прославився як фотограф. Білосніжне волосся, зібране у хвіст, темні окуляри та завужені костюми – візитівка стилю Лагерфельда з кінця 70-х. Дизайнер ніколи не був одружений і не мав дітей. Після смерті супутника життя Жака де Башера у 1989-му жив на самоті. Улюбленцем модельєра був кіт Шупет. Цікаво, що кілька років тому кутюр'є вписав вихованцю свій заповіт. І тепер, після смерті господаря, тварина отримає частину від його статків. Аліса Орлова, подробиць телеканал «Інтер».